Ну а третій поверх у нас вільного призначення. Велика кімната, дивіться, яка чудова. Велике дзеркало, кімната з кондиціонером. Можна ставити тут все, що завгодно. Я би поставив більярд. Ну дивіться, яка у нас є шафа. Роздвижна система. Склали речі, дзеркальне все. Ну і ізюмінка. Ізюмінка це у нас є, дивіться, показую вам. Ось така тераса, де можна сидіти, кавувати, чаювати і милуватися такими видами. Тому, нагадую вам, таунхаус з ремонтом та технікою в котеджному містечку у Лісовій Бучі, 165 квадратних метрів. Телефонуйте, приїжджайте, дивіться.